На передовій напередодні було 6 ворожих провокацій. Гатив ворог неподалік Новолуганського, Широкиного, Водяного, Гнутового та Авдіївки. Яка ситуація на фронті, докладно розповість наш кореспондент Костянтин Мельников. Він з нами наживо. Костю, доброго ранку, чекаємо від тебе подробиць. Настю, вітаю. Ранок на передовій розпочався тихо, але це така собі тактика противника. Свої провокації окупанти влаштовують переважно під вечір. Так, напередодні було зафіксовано щонайменше 6 випадків порушення режиму тиші противником. Зокрема, неподалік населених пунктів Новолуганське та Широкине ворог застосовував автоматичний станковий гранатомет. У районі Гнутового, Авдіївки і Водяного противник вів вогонь із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. На щастя для наших армійців, минулось без втрат. Бійці розповідають, окупанти за час перемир'я добряче окупались та укріпились, тож тепер від них можна чекати чого завгодно. Прошу послухати. Вони укріпились, зараз починають укріпились, мабуть, БК накопили і починають пострілювати. Все у них закінчилось перемир'я, не знаю. Тим часом у штабі прозвітували про 100 днів перемир'я. Зокрема, розповіли, що за цей час в українському війську загинуло 3 військових, ще 11 дістали поранення. Крім того, на різних ділянках фронту бійці продовжують виявляти розтяжки з вибухівкою, які встановлюють диверсійно-розвідувальні групи противника. А це означає, що навіть без прицільних атак з важкого озброєння кількість втрат може рости. Прошу пряму мову. Дуже багато мінних полей. Вони викладені і особовий склад, на жаль, підривається на цих мінних полях. Також за час перемир'я було зафіксовано роботу понад 4 десятків ворожих безпілотників. Один з них вчора вдалося збити нашим бійцям на позиціях поблизу Шумів. Про цю ворожу провокацію ми розповімо вам вже у наступних фактах. Ось така ситуація на передовій сьогодні зранку. Настю. Дякую, Костю. Костянтин Мельников, наш кореспондент із передової.